Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Ганя Голубова. І далі коротко про основні теми випуску. Церемонія підняття українського стягу, майстер-класи та флешмоби. Як миколаївці відзначили День державного прапора? Далі у випуску. Миколаївському музеї суднобудування та флоту відкрили експозицію «Археологія автострад». Експонати привезені з Польщі. Одному з них понад 7,5 тисяч років. Це один з найцікавіших наших експонатів. Це є дуже цікава знахідка. Це є найбільш раннє реалістичне зображення жінки, яка датується, має 7,5 тисяч років від нашого часу. І вона є логотипом цієї виставки. Сьогодні в Україні відзначають День державного прапора. У Миколаєві на Соборній площі відбулася щорічна церемонія підняття українського стягу. Розгортають прапор. Три таких прапори пронесуть вулицею Адміральською. Шикуються військові, збираються городяни. Європейське майбутнє на Майдані. З прапором. Наші мужні воїни захищають сьогодні цілісність нашої держави на сході України. Право підняти прапор надали лікарю-анестезіологу дитячої лікарні номер 2 Марині Гаврилишиній, військовослужбовцям 79-ї окремої Миколаївської десантно-штурмової бригади Дмитру Боїштяну і Миколі Твердому та інспектору патрульної поліції Андрію Білоусу. Конечно, очень неожиданно и волнительно. Це, звичайно, хвилююче, дуже неочікувано і хвилююче. Я якось одразу почала хвилюватись, тому що таке в моєму житті вперше. Ну і відповідальність. Потім трохи таке відчуття незручності чомусь. Ну, я якби виконала свою роботу. Я розумію, у зв'язку з чим це. Марина Гаврилишина була в бригаді лікарів, які рятували життя 9-місячному Павлику, якого мати викинула з моста. Дмитро Боїштян спадкує військовий, городянин року в номінації «Захисник України». Прежде всього, відповідальність. Насамперед, відповідальність, покладену на мене. Потім така невелика подяка за працю, яку ми виконуємо. Насамперед, відповідальність. Я вважаю, що це не моя заслуга, а заслуга усього особистого складу, який зі мною, його робота, взаємодія. Церемонія підняття державного прапора на головній площі Миколаєва завершена. Одночасно у чотирьох районах міста біля будівель райдержадміністрації також підняли державний прапор. Олена Міщенко, Артем Біліпов, телевізійні новини Миколаївщини. І впродовж теми. Також сьогодні на Соборній площі відбулася акція під назвою «Флешмоб. Прапор України». Організували його учасники спілки громадських організацій «Динаміка нового покоління». О 9:45 закінчуються останні організаційні питання. Роздають бандани блакитного та жовтого кольорів. Учасники шикуються.
Близько 100 учасників беруть участь у акції під назвою «Флешмоб. Прапор України». Перед танцем звучить гімн України у виконанні Дарії Машкіної. Починається танець. Що триває в клубі, розлучитись не дає. Ей, брате, руку давай. Разом зі мною співай. Країна єдина, красива і сильна. Ми любові та своєї землі. На сцені танцюють учасники ансамблю «Невгамовні». 30 дітей віком від 10 до 15 років. Всі інші учасники акції повторюють рухи за ними. Керівник танцювального ансамблю «Невгамовні» Анастасія Коломацька говорить, постановку танцю репетирували тиждень. Ми придумали разом з дітьми рухи, які не складно повторити. І от зараз ви бачили те, що бачили. Взяти участь у танці міг кожен бажаючий. Прийшла сьогодні танцювати юна спортсменка Анастасія Переходова. Особливо такого нічого складного можна було б повторити. Організатор акції «Флешмоб. Прапор України» Ольга Криницька говорить, що особливого дрес-коду до акції заплановано не було. Костюми жовто-блакитного кольору були тільки у учасників ансамблю. Люди, які були діти і спортсмени, які були на сцені, вони були в спортивній формі чи в спортивних маніжках. Це ми купували і шили спеціально для цього заходу. Вікторія Андрушків, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна напередодні Дня Незалежності України відбувся майстер-клас із виготовлення паперових вишиванок. Раніше навіть сама бідна дівчинка, вона обов'язково ходила у вишиті сорочці. Саму сорочку учасники майстер-класу робили із паперу, використовуючи техніку орігамі. Прикрашали ж саморобними гравюрами. Робили ось такі рушнички. Прикрашали, тобто візерунок як вишитий. Першим свою вишиванку завершив Дмитро Сідов. У вільний час хлопець займається малюванням. Тут можна зробити такі печаті, для мене це нове. Зроблю таке вдома. Можна малювати картини, ще можна робити теж якийсь, ну, наприклад, це можна і виконувати там в декорі для здань робити, там якесь придумати, декор сам, багато де. У когось малюнки вийшли такі, бо тут треба фарбу гарненько розвести, нанести її на штампик, щоб вийшов гарний відбиток, притиснути щільно, тобто такі, як можна сказати, різні дії дитина виконує. От, і таким чином декому вдалося створити такі дуже цікаві композиції. Коли дитинка
намащує фарбою, притискає, і о, з'явився відбиток, якийсь малюночок. Для дітей це таке, як диво. З іншого боку, справжні дорослі художники таким чином можуть створювати цілі картини. Надія Антонова привела на майстер-клас своїх доньок Катерину та Дар'ю. Жінка і сама спробувала зробити вишиванку. Ідея дуже чудова. Я вважаю, що треба привчати дітей до творчості, розвивати їхні творчі натхнення, з цими прививати українські звичаї, традиції. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших подій. Співробітники Служби безпеки України протягом серпня блокували діяльність міжрегіональної мережі антиукраїнських агітаторів. Оперативники з'ясували, адміністратори отримали завдання напередодні Дня Незалежності України активізувати антипропаганду нашої держави. У Миколаївській, Херсонській, Черкаській і Житомирських областях, а також у місті Одеса затримали 8 осіб. За публічні заклики до повалення конституційного ладу їм загрожують до 3 років позбавлення волі. Перебуваючи під враженням подій, які відбувалися на сході України у 2014 році, зареєстрував і наповнив інформацією спільноти у соцмережі «Однокласники», спрямовану на підтримку ЛНР. У 2015 році на мене вийшов користувач «Однокласників» на ім'я, який представився журналістом з Москви, і запропонував мені постійно розміщувати інформацію у «Однокласниках» за щомісячну платню рівня 5000 рублів. Після спроби знесення наметового містечка під Миколаївською міською радою частина ветеранів та учасників АТО направились за адресою вулиці Лованевців, 9. Там зводить будинок товариство з обмеженою відповідальністю «Екожитло», керівником якого є Лідія Шуст. На місце події прибула поліція. Вы здесь видите какое-то нарушение общественного порядка, скажите? Нарушение общественного порядка, ломают забор. Так это не закон. Территория общая. Это незаконная территория. Это незаконная территория. Общественная территория. Это незаконная территория. Это незаконная территория. Это незаконная территория. Это незаконная территория. Ну, для начала давайте вы не закон. Вот, пожалуйста, вот документ. Вот документ. На бумагу есть напечатка? А зачем? Электронный дитаж. Підійшли місцеві жителі. Вообще это... Хочу сказати, взагалі це повинна була зробити наша влада. І давно, але де ж вони? Ну де ж закони, справедливість? Ось це не можна, це неправильно, і паркану тут не має бути, і будівництва цього також. І зробити це мала влада, і швидко це все. Ну чому все вирішується роками? Ось вони будують, ось захотіли, вони це зробили. Встановили за 2 години. Після зносу паркану ветерани та учасники антитерористичної операції зібрались та пішли. Поліцейські їх не зупиняли. Близько 19:30 до поліції надійшло повідомлення про те, що група невідомих осіб, перебуваючи біля земельної ділянки по вулиці Левенцівців, 9, умисно пошкодила наявний на ній металевий паркан, що слугував огорожею на зазначеної земельної ділянки. На місце події прибули патрульні поліцейські, також слідча патрульна група Заводського відділу поліції. Даний факт було задокументовано та відомості за вказаним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за попередньою кваліфікацією кримінального правопорушення за ознаками частини 1 статті 194 Кримінального кодексу України. Це умисне знищення або пошкодження майна. Санкція зазначеної статті передбачає покарання від штрафу до позбавлення волі на строк до 2 років. Наразі досудове слідство триває.
Хазяїв ділянки на місці події не було. Сама Лідія Шуст у телефонній розмові відмовилась від коментарів на камеру, оскільки перебуває поза містом. По її поверненню ми з нею ще раз зв'яжемось та запропонуємо висловити свою позицію. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Нагадаємо, вчора противники знаходження безпритульних тварин на вулицях прийшли зносити намети захисників собак, які були встановлені під стінами міської ради. Працівники поліції запропонували захисникам собак на ніч прибрати намети. Ті сказали, поки директора Центру захисту тварин Олександра Голубродського не звільнять, вони нікуди з цього місця не підуть. І ми продовжуємо наш випуск. Миколаївському музею суднобудування та флоту відкрили експозицію «Археологія автострад». Експонати привезені з Польщі. Одному з них понад 7,5 тисяч років. В експозиції представлено 600 елементів. Це речі давнього мистецтва та ремесел, повсякденного вжитку, біжутерія, скло, знаряддя праці, зброя. Вона присвячена дуже тривалим археологічним дослідженням, дуже великим масштабним дослідженням, які, в принципі, змінили багато в чому дописевну історію самої Польщі, не тільки Польщі, а й Південно-Західної Європи. І тривали ці дослідження з 97-го року по 2010 рік. Дослідження проводилось на одному з відрізків траси Краків-Тарнів. Ця дорога пролягала через найбільш заселену частину доісторичної Європи. В експозиції найдавніший експонат, знайдений на території Польщі – фігурка жінки. Це один з найцікавших наших експонатів. Це є дуже цікава знахідка. Це є найбільш раннє реалістичне зображення жінки, яка датується, має 7,5 тисяч років від нашого часу. І вона є логотипом цієї виставки. Експонати розташували на 8 вітринах. Також в залі є 45 інформаційних плакатів з світлинами розкопок, а також 4 екрани, в яких відображається відео з археологічних робіт. Виставка дуже чудова, оскільки сам вільний час я полюбляю читати археологічні книжки, також археологічні праці, монографії. І мене дуже вразило, що саме під час розкопок на автостраді Кракова знайшли дуже великий скарб різноманітних ювелірних прикрас із бронзи і срібла, а також і предметів нумізматики. Оскільки я сам полюбляю займатися нумізматикою, і я був дуже вражений колекцією монет, яка була тут представлена. Над створенням цієї експозиції працювали співробітники Краківського археологічного музею та Українського дослідного центру «Рятівна археологічна служба». По-перше, люди, які знайшли такі поховання, вони це зберігли, вони створили таку колекцію та пишаються тим, що було раніше. Мені здається, що Україна повинна переймати такий досвід, зокрема, якщо у світі це популярним, то чому в Миколаєві про дикий сад майже ніхто не знає. Побачити експозицію миколаївці та гості міста зможуть до 1 листопада у музеї суднобудування та флоту. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора і нехай щастить!